Мешканці аварійного будинку номер 6, що на вулиці Чкалова, прийшли на сесію міської ради, аби розповісти про наболіле депутатам міської ради. Вони на кілька днів відселились із будинку і повернулись, та за цей час, кажуть, відповідні підприємства не надто поспішають їм на допомогу. Ми лише виконали і кредитів своїх спеціалістів, які розбирали, оскільки можна було. Начальник вже там у відпустці, ну, до кого нам звертатися, ми звертатися безпосередньо до головного інженера. Ну, відповіді немає, ні по рішенню, ні по чому. Як там діяти? Куди потім сесть? Люди повернулися в свої будинки. На два дні вони лише, коли робили проєкт. Відселились, зараз повернулися. На два дні лише. Звісно, повернулися. Де люди жити? Фахівці провели попереднє обстеження і розпочали працювати над висновками, повідомив заступник міського голови. Вони вже працюють над документацією, зокрема, проєкт кошторису, що треба робити, як робити і скільки це буде коштувати. Я це нашим заповістом, буде документація, ми зразу приступаємо до роботи. І депутатів поставили до відома. Щойно з'являться висновки, ймовірно, що доведеться збиратись на позачергову сесію. На жаль, сьогодні будинків в такому і набагато гіршому стані, який сьогодні є на території міста, він не один. Давайте ми конкретно по цьому будинку. Сергій Петрович, зараз після сесії, людьми, що перше треба зробити? Перше – вияснити, чому наші служби не спрацювали. Це раз. Друге питання. Виїхати туди знову, подивитися, якщо і визвати, мабуть, інститут. Якщо інститут нам дав, значить, рекомендації, які ми заходи повинні вживати, але вони не дають ефекту, ці заходи, що йде далі тріскання. Можливо, ми не будемо чекати до закінчення, до розробки документації, а можливо, якісь першочергові заходи будемо вже вживати. Тому давай на завтра засідання комісії зразу туди виїхали, подивилися, запросили інститут, подивилися наші служби, що потрібно, і можливо, додаткові заходи інститут нам порекомендує, що ще потрібно зробити, щоб будинок далі не тріскався.